Вибудувати ставлення до міністерства як до місця, де надають сервіс, а не карають. Саме таку мету мали у Міністерстві цифрової трансформації, коли запропонували 21-річному хакерові із Запорізької області, який створив копію державного застосунку Дія, стажування. Про це розповів перший заступник міністра внутрішніх справ Євгеній Єнін. Звичайно, перед законом всі рівні. Тому суд ще визначить, як покарати 21-річного хакера. Але праця на користь держави може значно покращити загальне враження під час винесення судового рішення. Це можна назвати альтернативним впливом, який, я сподіваюся, допоможе зрозуміти. Заробляти на життя потрібно своїми талантами, а не підробляючи державні сайти. Я бажаю владу успішно пройти стажування в Мінцифрі і дякую міністру Федорову, що відгукнувся на таку ідею. Нещодавно працівники відділу протидії кіберзлочинам у Запорізькій області викрили 21-річного місцевого жителя, який створив копію додатку «Дія». Згодом хакерові самоуку запропонували пройти стажування у Міністерстві цифрової трансформації. Проте це не звільняє хлопця від відповідальності, зазначають правоохоронці.